Миколаївські облдержадміністрації презентували регіональний профіль громадського здоров'я. Вода, завіряють, він має вирішити найактуальніші проблеми в сфері охорони здоров'я. Детальніше в сюжеті наших кореспондентів. Регіональний профіль громадського здоров'я – інструмент стратегічного планування і управління громадським здоров'ям, що враховує основні показники медико-демографічної ситуації – чисельність населення, здоров'я жителів регіону, фактори ризику розвитку захворювання та думку місцевих про їх здоров'я. За словами начальниці Миколаївського обласного центру громадського здоров'я Оксани Баланської, даний профіль здоров'я в нашому регіоні формується приблизно за 25 найбільш доступними для отримання та значущими показниками. Наш профіль громадського здоров'я містить 25 показників, але є області, в яких цей показник на даний час містить 20 показників. Чому так відбувається? Обраховується загальноукраїнський показник, який є референтним, і з ним порівнюються показники інших областей. У разі, якщо показник тієї чи іншої області практично повністю співпадає з референтним показником, було прийнято рішення не включати його до профілів громадського здоров'я тієї області. Оксана Баланська зазначає, наразі регіон має 6 показників, за якими область є найкращою в Україні. 10 з 25 показників несуттєво відрізняються від загальнонаціональних даних, та ще 9 показників мають визначити напрям роботи місцевих органів самоврядування в найближчий час. Наприклад, окреслити кількість дітей-сиріт, частоту абортів, поширення ВІЛ-захворювання. У профілі громадського здоров'я, який ви зможете знайти на, сподіваюсь, сайті облдержадміністрації, ми його дамо для розміщення, та на сайті Центру громадського здоров'я, ви побачите, що там, крім самого аналізу, є ще так званий барометр показників громадського здоров'я, де наочно можна побачити співвідношення або відхилення нашого показника від загальноукраїнського. Там ви побачите всі 25 показників, про які ми з вами говорили. Запровадження регіонального профілю Миколаївській області, розробка якого велася останній рік, має вирішити найактуальніші проблеми в сфері охорони здоров'я, а саме зміцнити здоров'я населення, запобігти хворобам, покращити якість та збільшити тривалість життя населення. Аліса Малікадемян, Олег Хусеїнов для МСН.